Сьогодні пані Валентина вперше проїхалася на європейському автобусі. Каже, щаслива, бо тепер чекає на транспорт менше часу. Новий автобус комфортний та вміщує більше пасажирів, аніж маленькі маршрутки. Більше місця, удобніше триматися, удобніше садитися. З дітьми, з колясками. Я вважаю, що такі автобуси потрібно виводити на маршрут. 51 маршрут. Комфорт відчувають не тільки пасажири, а й водії. Кажуть, автобус не їде, а пливе. Під'їжджаєш к остановочці, двері відкрив, машина наклонилась. То нету вот этих ступенек, вот. В салоні тепло, все є. На лето кондиціонер працює. Вот это преимущество, что не в каждом автобусе это есть. Ще одна перевага – машини пристосовані для людей з обмеженими можливостями. Там удобно подходить, он опускается, поднимается. Если взять другие васильки або атамани, там нету там возможности для, как бы, для инвалидов, чтобы им удобно зайти было, выехать с тачками, там, ну, колясками. На 51-му маршруті працюють два такі автобуси. Вони не нові, а були у використанні у Німеччині. Транспортували їх у Дніпро з Мюнхена. До кінця року на маршруті планують вийти ще з десяток таких машин, кажуть у департаменті транспорту міськради. Всі великі автобуси, які з'являються в місті Дніпро, це приватні інвестиції. Тобто це приватні перевізники, які вже найчастіше працювали по місту. Вони закупляють зараз великі транспорт. Великий автобус, він коштує десь 1 200 000 гривень. На сьогодні у Дніпрі перевозять пасажирів уже понад 160 великих комфортних автобусів. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».